Добрий день всім на Ютубі. Нова серія Baldur's Gate. Сподіваюсь, вона вже фінальна. Попередня мала бути фінальна, але я заїбалась під кінець з босом цим, з битвою. Ну, сьогодні точно остання. Але не обіцяю. Так. Ну, у мене було, що обнова в ДБД не бачило, але допомагала перезавантажити Steam. Я перезавантажувала Steam, мені це не помогло. Прошу, з тебе 500 гривень. А за що? За що? Що прошу? І за що 500 гривень? Це сцена. Я думала, це я вже камерою кудись уїхала. Так, тут я вже пам'ятаю, цей кусок проходила і тут вже мучилась. Просто йдемо вперед і не в'язуємося ні в які бійки. І не попадаємо бажано під оці от вистріли. Ні, попадемо трошки. Давай тоді сюди станемо. Ти йди сюди. Я коли минулого разу це от бігла, оказується, я правильно йшла. Але я не побачила дверей, в які треба було зайти. І тому я подумала, що я зайшла в тупік. Так, Гальсін, кудись, напевно, встань, щоб тебе там не зачепило. Ракетами? Ні, попу. Попу зачіпить. Давай сюди. Блін, зачіпить. Ладно, в нього хп до хрена. Ти теж сюди встань. Давай цього ублюдка вдарим чимось. Він близенько стоїть, тільки чимось здалечку не будемо підходити до нього. Прошу, типу, за те, що вислухав? Єбать, чи це ви мені маєте платити за те, що я вам розказую, як в мене діла? Ай, оцем от. Уйобуй звідси. Я вам тут я контент створюю розвлекательний. Розвлекайтесь. Давай, стріляй по цим собакам. Я своїх сховала. Ай! Ого, як багато урону наніс. Астаріон. Ні, він сюди не добіжить. Включаємо біг, значить. Тратимо хід. Просто йдемо вперед. Не відволікаємось ні на що, бо воно буде спавнити їх постійно. Тож не добіжиш. От сюди встань. Ну, такі діла. Буде ще дуже смішно, якщо після цього всього я все ще не зможу грати Dead by Daylight зі стрімом з ноута. Це буде прям дуже сумно. Це якщо воно, звісно, мене впустить в гру.
Блять, багато їх там запрацює. Дай Бог, дай Бог. Блять, там Хальсін, конечно, єлі живий. Давай двері роз'їбем. І кудись сюди встань. Блять, ні, ще ближче. Все, закінчився хід. Давай мозок коцнем. І оцей. А ще буде хід? Ні. Орфей. Блять, куди б це встати? Сюди. Ой, ні, трошки не туди. Більше немає як пройти. Ладно, трошки жопу підпалим. О, Боже. Туда їх. Дивилася сьогодні на Ютубі білди. Не верещи. Білди на цього, на Монка. Я думаю, блін, я напевно хочу зробити собі наступного персонажа. Він буде Dark Urge. Хочу Монка зробити. Сука. Блін, ну треба валить. О, я зможу сюди добігти. Дивись. По голові, звісно, получше. Хорош. Кілься. Я хотіла чаклуна. Але, типа, в нас і так буде Гейл, чарівник, і Віл, чаклун, власне. Я хотіла не чаклуна, а оцього, блядь, тоже маг, тоже наче, але не Гейл і не Віл, от той третій. Типу, вони з народження чаклують, як я поняла. От такого я хотіла. Але я подумала, що, блін, і так цих магів до хрена треба треба вибирати такі класи, яких в тебе не буде. Якісь такі, типу, що-то унікальне подивитись. От я в цьому проходженні Барда взяла, бо в нас Барда ніде нема. До речі, Бард мені не сподобався, я його, напевно, неправильно прокачала. Мені якось скучно на ньому. Єдине, що класно, що в діалогах багато всяких різних там, типу, опцій, кітки на харизму і обман хорошо працюють. От. Це, напевно, єдиний їхній прикол. Я типу думаю, може... Паладін, по-моєму, ця буде Мінтара. Я хочу Мінтару собі в загін взяти. Думаю, пробувати Монка. Бар для цього і створені ради діалогів. Ну, в принципі, да, я на це і розраховувала. Я думала, типу, ще буде цікавіше щось по скілам, але по скілам, блядь, я не знаю... Дуже неживучий персонаж. В смислі, чого неможливо дістатися? Мені мозок мішає пройти. А через те, що я вже включила біг, я не можу зробити дію. І пробігтись я не можу. Клас. Супер. Просто супер. Ай, блядь. Блядь. Там, напевно, у дверях багато всіх стоїть, він через це пройти не міг.
Що сталося? Окрім того, що вони мені лайзель поклали. Ой, я щас по голові получу. А, ти дивись, не попала. А як це так? Я ж прямо в радіусі стою. А де лайзель? Блять, вона прям померла. Сука. Ой, боже. Блін, а я її не підніму, тут бій не закінчиться. А я можу в бою воскрешати? Можу. Давай її кудись, блядь, сюди біля себе. Ціль заблокована. Блять. Виберіть місце призначення. Вот, місце призначення, сюди хочу. Це не виходить ніхуя. Давай сюди. Я можу кинути? Я нічого більше не можу зробити. Навіть зіллям не можу кинути. І похилити не можу. Блін, треба Гальсіна вернути. А, він вернувся сам. Він вмер. Треба... буду його як хіла юзати. Масове шарано, напевно. Блядь, яке хуйове, не прокачане. А, стоп. Давай оце. Хорошо. Ми можемо ним стати кудись? Блядь, Орфей щось покоцаний пиздець. Ну і мациками А! В смислі він впав? А... Він потратив хід на те, щоб впасти? Таке. О, ні. З минулого разу в мене краще виходило. Блять. Перезагрузитись може знов. Не так же й далеко пройшла, в принципі. Та ми намагаємося, блять, Астаріон.
Ой, боже, давай оцю ти пристрелиш. А-а. Шо Старіон, блядь, долбойоб. Я потім не зможу це юзати. І табору вже, напевно, не буде. Не хочеться зараз тратити. І йти я більше не можу, блядь. Дія виконана. Ні, так не піде. Добивай цього. А, ні, він навіть не... О, чорта! Дякую. Все одно хотіла перевантажити місію. Ой, бля. А чого я не можу більше ножем бити? Я дико звиняюсь. Я могла, в мене було декілька таких дій на зброю. Ще не поняла прикол. Бракує ресурсів, та я б твою мать. Може лишити гру отак от не допройденою до кінця. Мене оцей фінал бісить. Дуже душний фінал. Сюди йди. Забий хуй, йди далі. Так. Що ми можемо? Давай ми атакувати когось будемо. Бо просто йти не виходить. Нас пиздять. Ну, давай оце от гамно там. Ой-ой-ой, він кислотою бризкається, коли вмираєш. Я про це не подумала. Орфей, блядь, дайте стоїть, господи. Він вміє хілитись? Він не вміє хілитись. У нас є зілля, але їх тільки 2. О, тимчасові очки здоров'я можемо накинути. О! Давай. Блін, далеко. Мені треба похилитись. Гамно. А я можу бути цим союзником? Вот. Коли буду атакувати, буду собі здоров'я відновлювати. Я правильно поняла? Далеко.
Своїх попаду. Далеко. Господи! Бісить мене воно. Блядь, Орфей здох. Іди поможи. Поки він ще не відкинувся. Що? Ні, яке обшукати? Блядь, дію потратила. Я ж можу її пихнути нахуй. Вже не можу. Still breathing, despite everything. Can't slow down. Хоч щось. Що він робить? Кажись, він трошки завис. Так, Гальсін. Давай наверх пригай. Красавчик. Так, що ти ще можеш зробити? О, давай оце поставимо. Щас. Блять. Я не бачу. Дай эту стіну щас, блять. Щоб своїх не попасти. Отак. Та що там тобі заблоковане? О! Супер. Сюди пиздуй. Так, Орфей. Далеко. Хоча б сюди на ступенечку. Промахнулась. А, не впаде? Добре. Це що таке? А, ні-ні.
Ой, блядь. Блядь, мене за стіну викинуло. Боже, спаси, сохрани. Time to move. О, промахнувся, клас. Давай, пригай. Піздець, далеко йому, блядь. Ладно, стріляю в цього. Бля, боже. Пізда, скільки їх тут. Ой. Ой-ой-ой. Сорі, Гальсін. Сюди кудись біжи. Випий. О, 8, непогано. I won't give in. Боже, як тебе звідси вивезти, блядь. О, давай. О! Що сталося? Блять. Ну хоча б сюди стань. Блін, я масове цілющу вже юзала, походу. Давай на тобі трошки здоров'я. А чо допомога вискакує? Він ж на ногах. Не пон. Отут в дирочку стань, ага. Ну я нікого не атакую звідси. Може когось похилю, може себе навіть. Гамно. Певна допомога в потушенні вогню. А? Може бути. Давай води сюди нальєм. В смысле далеко? Ладно, давай перетворимось в якусь штуку, під нас ХП починає просідати. А я вже не можу. Блін, я напевно останню цю заюзала, останнє перетворення на відпочинок. Я не знаю, як я буду перемагати той примозок, я вже нічого не можу юзати.
У нього точно немає ніякої хілки. Це тільки об ворогів що-то поглинать. О! О, додаткові 85 очок. Клас. Йой. Яке воно прикольне. Ай, лейзель. Quickly. Time to strike. Taking position. Where do I go from here? Ах. Вот, нам сюда, в ці двері. Добре, мене кличуть в летал, гарної гри та етера. Дякую, удачки тобі там в леталі. О боже. О боже. П'ять, живий Астаріон. Сука, тут же нема куди дітися. Двері відкривати. 5. Ладно, йди сюди. Задалеко. Victory Ой, awaits. боже. Та ну в смислі? Ладно, встань сюди. А, так от, можна вдарити. Але вступитися би їм всім звідси, звісно. Blood comes easy these days.
Далеко. О! Катсцена. Persistent. You have function. Leave them. Join. Не слухай його. Witness the grand design. О! О, я можу відновити чарунку. І що, і куди далі? Залізти. Да, я готова. Блядь, треба було зберегтись. Весь поліз як. Ой-ой-ой-ой. There it is. The crown of Carsus. Oh, The site of corona. power. The site of domination. The Netherstones may yet work. This time. Ага. Уж кінь гарний в цьому платі. Блядь, чел, зрадник йобаний, прилетів він. Щось тебе рознесу. Напевно. Що це таке він протащив? Infamous figure from your dreams, I take it. Да. Та сама. I know you. I know everything about you. Your thoughts, your feelings, your weaknesses. І що? And so do they. Боже, яка ти гнида. Тупо взяв і злив мої нюдіси якимось лівим тіпам. Просто футок робити. П'ятдесят шість. 56. Що за щит? Істота отримала тимчасові очки здоров'я від елітида. Якщо вони закінчаться через отриману шкоду, щит вибухне та потенційно приголомшують ворогів поблизу. Понятно. 210. Ну і в нього хуярить. Мінус щит. Time to strike.
Не добіжить. Ну біжи сюди. О боже. Мацаки срані. З арбалета щас доб'ємо. Ну, не доб'ємо, покоцаємо. Трошки. Бля. Гальсин. Ой, нет, нет, нет. Блядь, ладно, ведмідь хай буде. Давай по цим ідіотам пройдешся. Все? На. Execute. 28. Це що таке? Це як це? Ну що це таке? А, їбать, ще один. Прикольно. Ну йди оце от вкуси. Да, мацики, напевно, не треба трогати, вони постійно появляються. Все, ідеї кончились. Давай вівцю когось перетворимо. Тебе. Прикол. Надихнем. Блять! Тупий NPC. Лол. Да, ставайте поближче. У мене є фаєрбол. Do it. Блін, тут ще й дракона оцього треба буде бороти. Скільки в нього хп? Ай-яй-яй. Блять, скільки їх тут? Щось їх дуже багато. Прям дуже багато. Ой-ой. $279. Понятно. Victory awaits. Reunite. Decide. It's as if
А, чекай, в мене обмежена кількість ходів. А що я маю зробити за цей час? Мені цю штуку зламати? Що мені треба зробити? Чекай, в мене ж є союзники. Що я зробила? Нікого не можу скликати. Щось я запуталася. Мені треба цього дракона бороти чи ні? Чи мені зразу сюди треба бігти? Я щось не пойму. О, давай сюди свою дрянь запустимо. З імператора будемо жерти вдварила. А, все, я нічого не можу зробити, понятно. Я не можу нікого сюди прикликати. Чогось. Чого? А чого я дії не можу ніякі виконати? Я дико звиняюсь. Заплуталась я щось. By will or by force, Ой. О, він його вбив. Йоп твою мать. Напевно, до цієї корони треба йти. А, да. Ага, я поняла. Да, я затупила, треба було зразу до корони йти. Fury, I am death. Let my name be known.
Блять, ну мені імператор не дасть пройти, походу. Another step forward. Ой. Соси. This is the only outcome. Да, уйобуй звідси. Тригерись там на всяких інших оцих от, ага. Бля. You will not take me. Блять. Блять, Лейзель лежить. Господи боже. В неї добили. Так, іди сюди. Привіт, рейнджерка, я тут страждаю, блядь. А в мене немає сувоїв для воскресіння. Клас. Щас, позичим. Де вони? Бля, боже, де? Вон. У мене 2 штучки осталось. Ой! Чекай. Не то. А вон ти стоїш на ній. Лейзель. Сюди. Вставай, блядь. Ending. Я не можу кинути зіллям. Не можу поки. Так, щас. А що робити, блядь? Це що таке? Ну, давай в імператора. 6. Давай похилим. Лейзель. Плюс 5. Чого ти допомогу не призвала? А воно не призивається, я не їбу, дивись. Бач, воно все сіре, я не розумію. Воно не призивається. А в мене ходи вже закінчилися, не встигла добігти, да? На це дія потрібна. Так я на початку, ну, коротше, я декілька разів пробувала на початку ходу, але не працювало. Ну, алло. Я нічого не поняла. Що сталося? Господи. Давай пиздуй сюди. Що я маю зробити з цим? Що я маю зробити? Я не понімаю.
Камені треба. Де вони, блядь? А де камні? А де ці камні? Вони мають бути в інвентарі? У мене їх, походу, нема. У мене ні в кого цих камнів нема. Вони були в мого персонажа. А, мій мискужер вмер. Де він? Вот. Блядь. Сука. Блядь, зброю. Та гамно. This is the only outcome. Блядь. Альсіна мого забрав. Я щось сьогодні взагалі не зберігалась, якщо що. Клас, що ця хуйня прийшла. Я можу його тіло обшукати і ці камні забрати? Бля, я походу не можу. О! Воно мені само зберегло. Щас. Ой. Боже, такого душного фіналу, що жодні грі, блядь, не бачила.
Я скіпну, можна? Дякую. The crown of Khan. That's it. Да, да, We have to. да. I know you. I saw you in my dreams. О, нові репліки. I know you. I know everything about you. Да, да, твої слабкості, і да. The crown! Cast the spell on it! Дай ти в голову, блядь, за то, що хтивки мої злив. I'm fury. I'll Так, дивись, закликати союзників. О, нарешті, працює. Так, накажіть червоному дракону верховного кітрака Воса дихати стіною вогню на поле бою. Та я саму себе так підпалю. Нові поцілунки. Та в пизду, блядь, ці поцілунки, в мене тут війна. Викликати Ортона Юргіра, смертоносного бійця, як зблизька, так і здалеку. О, давай, смертоносного бійця. Викликаємо. Туди їм прям під ноги його кинь. О, це цей чел, що з Рафаелем тусив. А, я за нього граю. Я думала, він сам буде. Безполезний гандон. I will ascend. Я можу ще когось викликати? Ні-а. Добре, пішли. Ладно, підійди сюди поки, ну. I wonder if this is worth the cost. Execute. Так як я доберусь, вони мені на дорозі стоять, вони ж будуть мене гатити. Так і я ще не дійшла до оцього, у мене з нього хода ще не було. Ще дойду. Дай їх покоцати трошки, щоб вони розійшлися по сторонам. А? О, получилось? Brain is weakened. This is our chance. Клас, а буде ще один стоп на відхил? Even bound, its will is stronger than anything you've ever felt. The chains shake, threatening to break at any moment. It's vulnerable, but not defeated. Use the portal. We will bring it down. Блять, ще до портала бігти. Its will is weakening. The brain is almost defeated. 210, йоп твою мать. Так, що у нас тут є із мощного такого? О! А, блін. Приголомшеною або непритомною. Ось я не попала ніхуя. Я можу сюди перейти? Ой, все, ходи кончились. Блять. А, ой. Що робиться? You will not enter. Що робиться? Що воно мене туди-сюди кидає? Успокойся.
Це баг чи фіча? Зараз укачаю від такого. Та, блядь, не то слово. Привіт, Дарк. Це не баг. Понятно. Ой, боже. Довго мені цю презентацію PowerPoint дивитись? Що робиться, я не розумію. Дайте вже мені когось. А! Move! Destroy it from within! О! Ура! Мені сюди треба йти, але, блядь, як я туди дойду? Don't linger. Не добіжу. Magnificent. Я не походила. Пиздуй туди. There you are, you wretched thing. Time to die. Блять. Прийшла. Далеко. Понятно. О, Гальсін очнувся. Не вилізе він туди. О, він не готовий ця штука. Ємить. Треба спуститись. А чого неможливо А. Додаткова дія. Понятно. А це що? А. Вот так вот. Що ще я можу зробити? Не попала? О, начинаются мультики. О, хоча б кулю від Орфея забрала. Ой. Хтось помер. Блядь, всі померли. Блядь, всі померли. Ти що, на приколі?
Йому лук вибили з рук, блядь! О боже. Я не знаю, що мені робити. У мене зброї нема. У мене якісь кінжали в срані є і все. І тепатись я не можу. Я не знаю, що... Блядь, що? Диви, де оцей стоїть, блядь. О боже. Які сувої? Я з такої відстані зможу його кінжалом пирнути? Себе хочу телепортувати сюди. Сука. Астаріон. This is the Це все, біжи, нічого не можу зробити. Може я бомбу якусь можу кинути? Ні, я нічого не можу навіть кинути. Блять, боже ти мій, я не можу. О, ні, з самого початку. Коротше, треба в ту сторону весь гурт рухати прямо зразу. Щоб коли відкриється цей телепорт, всі були вже там. Rest in peace. Да-да, в такій мочі віддихаєш, дай боже, блядь. Гарячий такий, відмірний. Time to see what new horrors waiting for us. There it is. The crown of Carsus. That's it! We have to... I know you. I know you, and The crown! Cast the spell on it! Я більше ніколи в житті цю гру грати не буду. Я оце пройду і все, блядь, пішло воно нахуй.
it is. The crown. We need to use the nether stone. That face. I and The crown! Cast the spell on it! Victory awaits. My path be true. Veterans, join the fray! Nothing will stand in my way. What they could find. surrender. You have already failed. Бля. А придурки допомагають.
Ай. Треба нових прикликати. Блять. Сука. Be a darling and lend a hand. Sometimes the only way out is through. Witness perfection. Yield to it. Боже, ми 2 часа вже це пройти не можемо, я хуєю. Ой. А куда? Давай сюда кудись. Стоп.
Дивись, звідси. Це задалеко я хочу. Отак от. Ні? Блять. Over here. Де той вогонь, який я кликала? Щось не поняла. Make way. I can't even catch my breath. By will or by force, you will join us. Блять, підкорив мого придурка. Please, just keep them back. Ну давай, в тебе ще є хп. Блять, повалив. Клас. А, ты куда? Вылезь назад. Time to push my luck again.
Так. Подобрались. The brain is weakened. This is our chance. Even It's vulnerable. Its will is weakening. The brain is almost defeated. О, починаються мультики. Ми вроді всіх до портала підтащили, да? Блять, Старіон валяється. You will not enter here. Ну, коли мій хід? My will is in yield. Surrender. Ой. Ой, блядь, кулі усунення. Нехорошо. Та боже. Дайте же мені за когось походити. А чо не рухається? А, все, рухається. Пішли. It's time. Destroy the nether brain and end the grand design. Маревного крока в нас нема, да? Угу. А чо? Ладно, давай оце сюди. М-м.
wretched thing. Time to die. Треба якось ближче підійти, чи що? Блін. Давай попробуємо звідси. О, попало. Давай сюди підійдемо до спуска. Смішно спускається. This is it. Its will is weakening. Добре, що в нас ще є? Блін, давай від цієї сфери, може, подальше відійдемо. Я не дуже розумію, яку штуку вона щас удалить. Давай сюди стань. Да, 10 годин биваємо про мозок. Рази 4, блядь, перезагружалися вже. Блядь! Чо ти встав, блядь?
Ура! Impossible. Pain. Fear. Terror. Reconsider. Assess. Implore. Surrender. There. At last. It is subdued. Spare me. Join me. Wield me. Become absolute. And thus, I honor my mother's legacy. The grand design, once again, ended by my line. The brain is on the cusp of its final thought, and it's taking all of Orpheus's strength to keep it there. An opportunity, perhaps. Знищить цю хуйню, умоляю. Obey. I must end. Hopes, nightmares, and the screams of legions upon legions of unborn lipids. Вітаю з закінченням. Та ще не все. Through you, obliterating all thought, all feeling. Ще, походу, багато цих от після слова буде. Але да, дякую. Боже, як я намучилася з цим промозком, це просто пиздець. Silence. For the first time in a long time, your thoughts are entirely wrong. Знаєте що? Steam знов мене нахуй послав. Він мені не оновлює Dead by Daylight. Гамно. Я не знаю, що йому вже робити. Ця гра мене настільки вимотала, що я навіть задоволення не відчуваю. Типу, 0 реакції на це все. Чи ж Вовер, чи Fortnite? Fortnite мені треба оновлювати мільярд годин. Я туди давно не заходила. Овер, не знаю. Ого. Туда його, блядь. З вилами, да, туда, блядь, спалити цю хуйню.
Я би дуже хотіла в Dead by Daylight пограти. Але мені Steam, блядь, тупо не дає це зробити. Перевірка. І ця перевірка, блядь, триває. Ну, вона тупо до кінця не доходить, пише, що помилка і все. Ну, мені не скачує гру до кінця. Everything you did, everything you sacrificed, it was worth it. For this. Видали, скачай заново. Я так вже 3-й раз роблю. Воно не докачує мені його до кінця. Ну, типу, скачує, потім приходить оцей етап перевірки, і коли воно перевіряє файли, воно мені вибиває помилку і ніхуя не робить. Я не можу запустити гру. The final blow has been struck. The battle is surely І це won. тільки з цією грою така хуйня. З інші нормально встановлюються потім. Ну, коли я видаляла Steam, воно ж всі ігри забрало. Just like Mazora said they would. A small price to pay in the grand scheme of things. And I'm still standing in the sun. Єбать! This is incredible. А чого він може під сонцем стояти? Maybe Подожди. whatever changed in me was permanent. And we didn't even have to turn into mind flayers to do it. Поголовок же ж не работає, а ритуал я не закінчувала його. You know. Even when my time in the Да, я prison Казадора stretched вбила. out like eternity, when escape seemed impossible, I never lost hope. Щось я не поняла. I knew that my destiny was to liberate my people, to return to them triumphant. I was wrong. It seems I can only Якщо Казадора fulfill вбила, то one він part вільний. of my destiny. О, класно. My people will be liberated, but I cannot return to them. Not like this. Поняла, дякую. You helped me destroy that abomination. Це ти мені поміг, Now help me піздець destroy як. myself. О, ні. You must kill me. А це обов'язково? Чого ти не можеш жити отак? А, моє лице почистилось! Подивіться на моє прекрасне лице, воно більше не чорне. Не в венах. Подивіться на мого красунчика. Carry my О, hope. Carry my burden. Call my dragons, Kulos and Kuthos, and ride to the astral sea. Destroy Vlaakith. 6 драконів своїх Release віддав. our people. А, це не мені, це, Be напевно, our Лейзель future каже. and our legacy. Да, Лейзель, вперед, в тебе шикарна місія нова I є. will never be free while my people are still bound by Vlaakith's Звільни chains. всіх. Enough talk. Give me my freedom. Freedom from this form. Та міг би й таким лишитися, подумаєш, пару щупалець, з ними прикольніше навіть. Ти міскожер, але ж ти все ще ти, правда? Yes. But for how long? Так про мозка нема, то надовго, напевно. А, It will never це не stop зупиниться, until it допоки is я не stripped away позбудуся from її me зовсім. entirely. Блін. I will not be Gake. Я зробив I це, щоб did what I рятувати свій did to народ. save Блін, my жалко його. people. The rest is up to them. Someone else must rise within the ranks to lead the revolution against А чо Vlaakith. картинка трясеться? Give me my freedom from this form. Release my soul to the astral seas, while I still have one to call my own. Блін. О, оце от мені нравиться. Живи так, ну типа, блін. Давай переконаємо його. На 40 переконали. Perhaps you are right. Да. I may not be the one to lead my people, but I can still Да, bear це witness краще, to their чим glory. померти, хоч і I shall шляхетно. find a place for myself in a corner of these realms. For even in darkness,
the stars of Tunarath will shine upon me. Є! Спасли чувака. You were a worthy ally. Навзаєм. Kulos! Ну да, я більше не міскожер. Ну я ним і не була, я так на півшешечки. Тільки плюшки їхні взяла. I can never forget you. Your name will be etched in our slates. You will be called Mlagir, Liberator. Красиво. Яка вона королева, конечно. Подивись, а? Залазь на дракона. Та й, блядь, броня оця. Єлітицька. A reprieve from the Githyanki invasion. В смислі, вона ж For this мертва. day at least. With the Githyanki gone, there's nothing left but the silence of the city. Що? Smoldering. Піздець, Джагейра воскресла. Вона тупо Ісус. But it seems that Gale's mind is elsewhere. The crown. It's somewhere in the Chiontha. Ну, блядь, і пливи за нею сам, я If не I буду її salvage the встановлювати. stones, I can reforge it. The power of Karsus would be in my hands. Блін, я щас маю йому камні ці віддати, чи що? But what then? А камні взагалі Орфей уніс з собою, він вже з'їбався. Посилай його. Туда, блядь. Він кинув мене. Добре, за тебе я помщуся, я пошлю його. Так, така сила не призначена для смертних. Дістань корону і віддай містрі. Дадіти її, щоб стати богом. Та залиште її, блядь. A wise suggestion. Не трогай. I felt a hubris once before and landed myself with this orb. They could rather not make the same mistake again. If this adventure has taught me anything, is that there are things in this world far Друге. more valuable than power. Besides, grown quite fond ну of я this вже very третє bad вибрала. class, but I'd quite like to see what happens to it. I'm sure Mistra will summon me soon enough, but until then, I propose we celebrate our victory the mortal Не way. послухав ще й Drink образився. in our Пиздець hands and гандон. reckless abandon in our hearts. A nip, a dance, and a song. Don't mind if I do. I think we're due an evening's reprieve. What's our leader have to say? Да, я за бухло. Да, всіма руками. Так. Йдем тусить. А потім оце от відбудова, оце от все. Треба віддихнути. Completely sure the tadpole's gone. I honestly don't mind what we do once we get to the. Ow! Блять! Oh no! Блять! Well, it was nice when it lasted. Не работає. Він все ще не може бути на сонці. А чого? Я ж вбила Казадора. You will sorely miss that freedom, I sense. It may be quite some time before we see him again. Якого чорта? We did it, soldier. А чого вона жива? It's going to be all right. В неї ж двигун мав би вже той во.
Ладно. Наврочила. Engine's finally cooked. Held on just long enough. So, how'd I do? Да, можна матюкатись. Ти була неймовірна, всіх сенсорів це чимало неможливо. Ти була неймовірна. So are you. My friend. My companion. I adore you. Я теж тебе обожнюю. Careful! Hot! I never gave up. I did my best. I did my best. It's the one thing I can't beat, isn't it? I wanted to live in my city with my friends. But life is for the living. And I saw... Goodbye, son. Goodbye, sea. Goodbye. Прощавай. Ой, блядь. I'm ready. I stand back. I'm going to... Да, вона заслуговує кращого, реально. Пиздець. Тупо вибухнуло. Я відправився з нею в пекло. Щоб вона не померла. О, а так можна? Чо, блядь, Астаріон на сонці не може бути? Ми ж вбили Казадора. Чи це не вважається? Чи треба було ритуал закінчити цей йобаний, щоб він міг нормально... Що романсив її то так. А, він все ще вампір. It's over. And it's all because of you. You, who were destined to become a thrall. Thanks to you, there will be no Illithid Empire, no Death God's tyranny. Я хочу, щоб вони в місті поставили огромну статую мене. You have earned your place amongst the legends of the Sword Coast. Оголену. Оту, що в мене в таборі стоїть, тільки більшу. Тупо на площі в центрі. When we joined battle for the last time, I did not want to presume we would survive. Чел, ми разів 6 перезагружались. Like a distant dream. That made last night all the sweeter. А зараз що? Part of me wishes we could stay in this room forever, you and I. Давай останемось. But there is a new dawn breaking. Ти And I have уйобуєш? a part to play. Лишайся зі I мною. cannot, Блять. no matter how much I want to. Той, блять, пішов нахуй, бо під сонцем не можу знаходитись. Цей кудись уйобує. Що такое? Я нахрена вас всіх романсила? Some never had them to begin with. They need help. Help that this city cannot provide right То давай now. разом помагать? I shall aid them to make a new place for themselves. In Thaniel's realm, under nature's watch. Now is the time for us to take care of each other. Already people are gathering to depart. The promise of a new life inspires great haste. At last count, there were 9 whole wagons of children in tow. They are my duty now. Daddy Halson, they call me. Who am I to tell them otherwise? Впевнена, мій персонаж також його так кличе. Так.
Піличить. Better than Archdruid ever did. The old teachings could not have foreseen this world. I can see a new way to serve nature now. A path that all can follow if they wish. You must visit as soon as you can. There will be much for you to see, and not a soul among our numbers who will not wish to praise the savior of Baldur's Gate. And well, I shall have my own selfish reasons for wanting to see you again. Конечно. If you wish the same. А вже ж, як інакше. Then I will watch the horizon for you each day and fix your image in my mind each night until I feel your touch again. Hello, darling. О, що з I was just тобою? thinking about freedom. Що там? We've dealt with the parasite, and you dealt with Cazador. Да, I'll never be in someone's power again. да, And такі all є. it cost was my life in the sun. Ну, да. Now I belong to the Він, напевно, shadows. привик жити в темноті, ні? So, what happens next? Ну, спимо вдень, живемо вночі. Що ще робить? Я йду від тебе. Жах. Пропоную десь усісти і насолоджуватися спокоєм. Треба віддихнути. That does sound tediously boring. Сам ти нудний. Although, if it's with you, maybe. На тому дякую. Maybe, And I'm блядь. sure trouble would find us sooner or later. It always seems to. Так і буде. I just need to be sure. Is this what you want? Да. I mean, this. Да. I would understand if you wanted to go your own way. Бля, куди, блядь, що мені робити? Да, це то, що я хочу. Good. Because, selfless as I am, I really did not want to let you go. Yeah. We are rather excellent together, you know. And united, there is nothing we can't do. I can't say what the future holds for us. Будемо разом заходити в гості до Альсіна, я думаю, він буде дуже сильно And за. we're going to have a lot of fun. Блять, хочу в туалет, пиздец. Since the Netherbrain fell, you and Astarion have seen more of Faerun than you ever thought possible. О, One а? night, he tells you that these last 6 months of happy memories are the counter Лайки в костюмах. years of misery. The next day, you receive an invitation written in a frail hand, inviting you to a gathering back in the place where your journey together began. A chance to meet with the friends and allies who were by your side. Зустріч in battle випускників. against the Absolute. Там ще в скринях буде інший одяг та фарба. А смисл вже кінець гри. О, їбать, світиться. Thou wert called here, some from above, some below. For with thine bond, together thou hast kept the wheel of fate spinning when it threatened to halt. Though thou wert drawn far apart in the months after the collapse of the Absolute, tonight fate renews thy bond once more. Thou shouldst take care to preserve it. It is a great weapon wielded in the hand of good. Go. Know one another once more. Ура, я йду в туалет. Це той малий виріс?
friend. Friend! Жесть! You came! Виріс, який хорошенький. Можна погладить? Ой. Щось не видно. Клас. Yes. Miss this. More. Давай ще раз. Ні-а, забагалась. Не видно. Який хорошенький. Виростила сина. Yes. Miss this. More. Що ти робив? Lots. Make friends with a turtle, a cat, a kraken. Kraken eats my cat friend, so I run away. О, Sad, tired now. Want sleep, want cave. який хороший. Що до мене і Гарсіна? Man, Да. he is big, but not bigger than me. I like him. I go to him. Є. Жесть, у нас з Гарсіном є син. Ой. Тебе як діла? Gods, I must look a mess. I just Та rolled out заєбісь. from under a pesky ogre when Withers yanked me in. Oh, I didn't mean... Виростили Well, I didn't дитину. mean Да. that. I just gutted the ogre, not... How about I change the subject before I dig this hole any deeper? It's so good to see you. And I've got so much to tell. The trolls I've torn open. The ghouls I've cleaved. The stories I've been itching to tell. I don't suppose you'd indulge me. Давай тільки дуже швидко. You'll have to choose one tale and one tale only, I'm afraid, or I'll be yammering all night. You want to hear about the Stegosaurus that bullied Candlekeep, the impossible lich, or the young dragon who crawled out of Deeping Cave? Хочу про дракона. There are tales galore of a great green dragon called Clogiliometer. Try saying that 5 times in a row. Clogiliometer. Клогіліаматар. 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 Сказала 5 разів. One of them flew the roost and took to stalking a small elven enclave outside Crypt Garden Forest. The damned dragon had turned the place into a slave camp before I arrived. Sordid beyond words. He was a big boy, but still a young'un. A wonder of the skies, but a lumbering oaf on the ground. I tried a sly approach, but the whelp saw me coming and up it flew. Poison poured from its mouth as it descended. Бля. I tumbled away, shot it with arrows, and it crashed to the ground. I could have ended the battle there and then. Чи ти так в моїй групі не бився? The beast was a smoking heap of black-green scales once the battle was over. The elves and I sang songs and drank mead in celebration until their barrels went dry. I've missed you too. The rush of battles we fought, the heart-to-hearts, the nights around the fire, the comfort of knowing I didn't face the unknown alone. If I had to do it all over again, and I'd rather not, to be clear, I can't imagine not having you at my side. I won't lie. Losing the eldritch blasts and the hexes took some getting used to. Nothing but void where once there was hellfire. So, I stoked new fires in myself using the lessons my father once taught me. Now, the Blade of Frontiers is a ranger. A true hunter of monsters. A warden in more than just name. Go on, the night's young.
You shouldn't waste a moment of it. Or waste a single drop of wine for that matter. I plan on downing half a bottle myself. Oops, did I say half a bottle? I meant half a dozen. О, You made it! що ти? You would think someone of my vintage would be inured to the passage of time. Yet these past 6 months have seemed endless without your company. But now our paths cross once more. Дуже скучив. We have all pined for each other's company, I sense. I cannot imagine otherwise after what we shared. That bond was forged in a crucible that can never be stoked again, Oak Father willing. It is a bond that can weather any distance, any passage of time. I know it can, for I feel the longing for old friends in my heart each day. Обійми? I always do. Should I ever decline, assume a doppelganger has taken my place. Які вони милі. That was more than worth the wait. Поцілунок. How thoughtless of me. Ля. Що з'їсть. There it is. That is what I've been missing. Now, we have much to catch up on. Do not allow me to ramble on. I am eager to hear all you've been doing. Давай ти розказуй, In що that там? case, very well. Our community grows rapidly. In 6 months, we have turned what was once a shadowy wasteland into a true home for all. In another 6 months, I would wager the scars of the past will be entirely invisible, even to those who remember them. The old masonry of Moonrise Towers and Rythwin have been repurposed into new homes, and the land is rich with harvests and bountiful trees. Nature and civilization are in harmony, stronger together. Звучить ахуєнно. It is, truly. Though a more complex, evolving beast than I could ever have anticipated. I spoke often of balance before. Only now do I realize the balance is no simple, fixed thing. We welcome folk from all walks of life. Anyone who wishes for a new start. Naturally, it can be chaotic at times, but it is a thrilling sort of chaos. It thrives in ways I could never have dreamed of. Хочу побачити вашу громаду на власні очі. You are welcome whenever you like, and for however long you please. Now, please, tell me all, and spare no details. I shall not lie. I have an ulterior motive in wishing to hear all. It is the children, you see, my charges. Their appetite for bedtime tales is greater than I could ever have anticipated. Another story, Daddy Halsin. Another is the chorus that greets me each nightfall. They have all but exhausted my repertoire in but a few short months. No mean feat given the lifetime I have lived. I desperately need new material, please. My reputation is at Вуйко, stake. це взагалі дядько. Не знаю, чому вони так це переклали. Він сказав деді, типа батько. Ладно.
Кілька історій, де то на потом. More than a few, I should think. At least I shall be equipped to explain the birds and the bees when the time comes. But I hope that time is quite a while off yet. Ha! You would ask to be tucked in next. But whatever the intrepid adventurer needed, I would have been glad to provide. I am all ears, though I never cared for that phrase. A rather unsettling image. Додати трошки цікавостей. You are truly incapable of disappointing. The children shall be wrapped, and have no fear. All due credit shall be given to the tale's originator. Yeah. Now, it would be Кар'єра cruel of me to hold Барда you all to myself for процвітає. the evening, as much as I would like to. I shall leave you to the others for now, unless there was anything else. Візьми з собою сина нашого. Do you truly even need to ask? Хі-хі. Of course. Who could not open their home to a befeathered hero of Baldur's Gate? And I did promise the children I would bring them back a surprise. Imagine their faces. Ти ще I ходиш spend half my days in як Ursine ведмідь. form. The children demanded. I had a score of them taking turns riding upon my back just days ago. I'm glad they are so comfortable with the Oakfather's creations. But they must learn that not all are as amiable as I am. Ну A да. lesson for another time, though. They deserve some joy. As for roaming, that impulse has dwindled, I must admit. Perhaps because I have found where I am meant to be. Давай ще один чмок. І все, я буду You йти. read my mind. А ніч з ним ще можна провести чи ні? Чи це вже все? Тут тільки балачки остались. The day I weary of those lips is the day I weary of life. Все, пішли. Before you go, Що? I have something for you. Just a little keepsake, really. Do you remember how I told you I like to whittle? Було діло. I made this. Що там? Ducks are my favorite. Вау! I thought they were particularly fitting in this case. They are migratory birds, of course, traveling far and wide with the turn of the seasons. Яка охуєнна качка! Yet, they always find their way back to where they belong. Just like old friends find themselves back in each other's company. Клас! Just a token to remember me by. Now, I've taken up enough of your time. Go on. Enjoy the festivities. We can speak again later. Дав мені качку. Deja vu. Old friend. А чого странна проекція? The Knights of the Comet. For 2 more I skewered Kithraki bellies. And for 2 more yet, I traveled through limbo. But to see your face, it
brings me even more pleasure than taking a royal inquisitor's head. Limbo, she'd said. A plane of chaos where you might drink fire like water, where you might breathe ice instead of air, and the home of the mystical Githzerai. Once the Githzerai were one of the Githyanki, until bloody civil war severed them. Маєш несподівано нещільний вигляд. A bit. It's taken a dozen Gish's talents, a few stolen psi crystals, and 2 10 days of effort to conjure my projection. Worth it, I'd say. I miss this place. This... Fey Run. А де ти зараз? Shractalor. Shractalor. You recall the name. The capital city of the Githzerai, and the home of their immortal god king, Zerith Menyar Agith. Our Gish sent word of the rebellion to Minyara Gith through the cosmos. He's agreed to parley. It's fallen to me to secure an alliance. Жесть, тепер дипломатка. Exactly the reaction I expected. My blade is keen as ever. But it was you who showed me that a proper victory doesn't always require a razor-sharp edge. Sometimes, a sincere plea is more persuasive than a dagger against the neck. Minyara Gith is an ascetic. He reached out in good faith. This is his way. It is in this spirit that I must meet him. And if he refuses, I carry on. Gravity pulls me in but one direction. I am a warrior of the comet. I will not rest until I burn Vlaakith's bones to ash and smash her phylactery to pieces. My people will be free. But you've heard that refrain before. Zealous, bossy, insistent. All part and parcel of my undeniable charm. А прийдеш? When the comet has risen, when the Lich Queen has crumbled to dust. I miss this place. More to the point, I missed you. I'll be back one day. The Overgod himself couldn't keep me away. I didn't realize you were such a homebody, Tara. Він знов з котом говорить. Well, well. Look what the Tressim dragged in. Professor Gale Decarius of Blackstaff Academy. Educator of the esteemed О, School of Illusion. вчителем став. A pleasure to remake your acquaintance. Бачу, тебе не вбили. She did not. I'm delighted to report. She sought me out. Not long after we went our separate ways. And assured Їх me стати neither Богом. she Та nor нахуй the нам orc такий should Бог? pose me any threat in the future. Подиви на нього. Тупо бомж. Of course, it's still in there. A constant reminder of my former hubris. And a surprisingly effective means of keeping my more disobedient students in line. Perhaps a tad too effective. I spend most of my time trying to convince them how much fun the study of magic can be. But it'd be easier to crack a smile on Я an також intellectual можу. bow in the son of my pupils. Still, I hoped my students might be a little more open to the playful side of such magic. Oh, they try their best, of course, when they can manage to stay awake. Це я той студент. Nothing a well-placed swipe from Tara can't fix, though. And what of you? What are you making of this newfound lease of life we earned?
я щасливий. But О. I couldn't be happier for you. A fitting reward for the sacrifices you made in getting here. I've told my students plenty of tales about our escapades. You're something of a hero to them, you know? I'll be delighted to introduce you to my current cohort as a guest lecturer, perhaps. I'm sure they'd have plenty of questions for you. Проведу лекцію по піздяжу. Не, балади порозказую. Well, I, for one, can't wait. And I say with some confidence, neither can they. Of course, you'll be most welcome to stay with me in my tower. My apologies, Tara. That would be our tower. Блять. It will give us plenty of time to catch up on your adventures. I'm very curious to know what you've been up to these past months. But I suspect the telling of that tale would keep you tied to me all evening. So, in the spirit of selflessness, I encourage you to mix and mingle for now, with time enough to come. Чисто я і мій кіт. I just know what I like. What more could I wish for? My mother's sitting room. Так, хто тут ще є? Ай. А, вон Тіне Серда ходить. Єбать, що він робить? Рибу ловиш? А ти що, голова? Starting to wonder if you'd show up. Куди ви без мене? You can say that with a straight face Да. after all the times I had to come to your aid. Та ти в таборі сиділа більше часу, що ти вийобуєшся. Які вони солодульки. You feel a little more substantial than before. Less camping and scrounging off the land, I take it. Вона каже, що я потовстів. Жесть, канахаба. Буквально така репліка. Filled out and healthy is what I was going for. Don't tell me you miss living off whatever scraps Це you правда, found in crates це and правда. barrels. I'm glad you seem well. Truly, Це I взаємно. had no doubt. But I'm glad to hear you say it all the same. Чим займаєшся? Wandering, mostly. The adventuring life is almost a tonic when you're not constantly threatened by brain monsters and cultists. I can finally see the world beyond the Моє cloister. таке плаття гарне. Де була, що бачила? One of my first stops was the House of the Moon in Waterdeep. It's the largest temple of Selûne in existence. It seemed like the perfect spot to reflect on my parents, on where they came from. And where I came from too, I suppose. Hard to imagine, isn't it? Me, of all people, in the lair of the Moon Witch herself. Gods, your truest act of heroism was putting up with all that char and drivel I was spouting for so long. Батьки б тобою Oh, пишались. I know they are. I can still sense them, I think. And one day we'll be reunited. Що ще робила? I've had run-ins with my former fellow Sharans on a couple of occasions. Word seems to have spread of what happened at the cloister. Now other chapters of Shar worshippers see me as a prime target to offer up to their lady as a sacrifice. Don't worry. I know their tired old tricks better than anyone. They'll need more than a hooded cloak and poisoned blade to best me. Що будеш I робити? don't know. Which is just the way I like it just now. Perhaps I'll just stick a pin in a map and see what I find, or head to the docks in the morning and scrounge a berth to find somewhere new.
I'd like to see the islands, maybe, or head south to Arm. I heard there's an enclave of werecats that hunt the followers of dark gods by moonlight. Ух ти. I'd love to see if there's any truth to that. But enough about me. What have you been up to? В мислі піти. Don't be a stranger. Як в тебе діла? Розвертається і йде. Ой, Боже. Так, з вами я говорила. Там щось є? Ні. Хто ще лишився в живих, з ким я не поговорила? Це що? Міліл, це взагалі хто, блядь? А, Астаріон. Треба з ним поговорити. Де він, блядь? А! And how have our friends fared without us? Та ледь справились. I'm glad. It would be so easy to go through everything we did and come out the other side bitter and twisted. But they deserve happiness. We all do. And I will forever be grateful to have found it with you. Обнімашки. Я так обожнюю обійми, блядь. I do feel a little bad keeping you all to myself. After all, I get to see you every night. Go on, go mingle. Я вже з усіма поговорила. Enjoy your time with the others. Bless them with your presence. I'll be here when you're ready. I'll always be here, my love. Nice to return to familiar environments. Так, а куди це мені йти? Зачем? Завершення пригоди. Ан, все получається? Що там за скриня? Так. Давайте почитаємо. Хто такий Баркус? Понятно. З проханням про допомогу з одною загадковою справою, що звалилась на мене через півроку після того, як ми надавали по дупі Баалітам. На жаль, мені довелося взяти всю славу за викриття секти Баала на себе, оскільки тебе не було в місті, ну ти розумієш. А тепер я працюю над тим, щоб остаточно вичистити наше файне місто від залишків Баалітів. Отже, не дивно, що мені хочуть помститися. І не просто помститися, а споплюжити мою репутацію, оприлюднивши абсолютно брехливий документ про мій нібито несплачений борг за випивку в ельфоспіві. Якщо раптом будеш у місті із грошима, переконай, будь ласка, керівництво закладу, що це очевидна маячня, я буду вельми вдячна. Розслідувачка Валерія Гонча Гелма. Писи. Я поклопоталася про це посмертне присвоєння Девелі Фонтаниці, звання пломеня. Вона заслужила на нього. От криса, блядь. Ще маю платити за її випивку. Так. Принц комети сяє яскраво, як ніколи. Крок за кроком, битва за битвою, загибель Велакіт дедалі ближче. Ми б'ємося в астральному вимірі, убиваємо тих, кого належить убити, і ширимо звістку про істинного спадкоємця поміж усіх, хто слухає, радо чи не радо. Багато гітянків вже взялися за зброю і стали до лав воїнів комети. Інші лишилися у своїх анклавах, що вирушили до крешів, присвятити життя служінню Орфею, як писарі, вивідачі, учені. Але не всі наші союзники є дітьми Гіти.
Бог король Гіцера і Зеріт запросив нас на аудієнцію. Колись я вважав такий союз немисливим, але воля Орфея така. Нехай два неба знову зілються заради падіння в Лакіт. Ну і правильно? Так, Елмінстер. Це я не пам'ятаю, хто це, блядь. Невновно радий дізнати, що ти отямився щодо тієї проклятої корони. А ще більше зрадів тому, що зловісна куля більше тобі не загрожує. Принаймні з цього боку містра вчинила з тобою чесно. Сподіваюсь, тобі до душі пригоди, хоча маю визнати, що зовсім не уявляю тебе десь поза глибоководдям чи поза... Хто це? Пені пише, блядь. Ельфар. Ой, їбать. Маю честь отримати в нього письмо, блядь. Після вельми вчасної кончини Рафаеля я повернувся до палацу Мефістофеля в Канії. Багато придворних його батька святкують цю подію, звісно, за зачиненими дверима. Оскільки жоден договір більше не вимагає від мене зберігати конфіденційність, я пропоную вечір у його подобі усім охочим. І гроші буквально течуть рікою. Ой, блядь. Хоча, як на мене, аж так бажати мертвого, це справжній несмак навіть для дияволів, не думаєш? Як я й очікував, твоя подоба зігріла не одне ліжко в крижаному пеклі і викликала неабиякий фурор серед його жителів. Ой, мать, я популярний. Певна річ, до тебе долетіли відлуння екстазу, що я дарую у твоїй личині, правда? Було діло. Скільки пекельних істот пішли задоволеними, не злічити. Пам'ятаю, один гелугон був у захваті, як тремтить твоя шкіра, коли нею водиш шматком льоду. Кілька клієнтів попросили переказати відгуки про твоє тіло. Блядь. Нероздвоєний язик – справжня рідкість у цих краях 35. Треба було підстригти нігті, перш ніж віддавати цю подобу 25. Тіло дуже вразливе до обмороження. Про ексгібіціонізм у цьому пеклі можна забути 3 з 5. Сподіваюсь, тобі до вподоби несподівані сплески насолоди твій улюблений інкуб. О боже. Ой, я не жалію, що я це зробила. Чекай, чий це лист? Лист від Надії. О, як то в неї діла? Минулої ночі мені наснився сон, хоча тут немає ночей, та й днів теж немає. Це був сон про тебе, точніше про вас усіх. Ви були зі мною, а я частувала вас хлібом з повидлом, вівсяним печивом, сиром і чаєм. Досхочу чаю. Ви їли, сьорбали з горняток, усміхалися, сміялися. Тобі стало цікаво, чи я щаслива. Ніхто не питав мене про це так довго, що я вже не пам'ятаю, що таке взагалі було. Я не знайшлася, що відказати, і натомість провела тебе своїм домом, показала всі душі, що живуть зі мною. Колись вони були Рафаелеві, але тепер належать лише собі. В архіві тепер художня галерея, у будуарі велика кухня, а в'язниця стала прихистком усіх нещасних душ та істот, що до нас приходять. Чи я щаслива? Не знаю, але я Надія, і я не померла завдяки тобі. Ноктюрне. Хто це? Люба Тінесердо. Це не мені лист. Сподіваюсь, ти здорова і щаслива. Можу написати лише кілька слів, бо воно... Це не нам лист, ми його не будемо читати. Офіційний лист від гільдії. Якої, блядь, гільдії? Мені не інтересно, що за гільдія. Оце. А, якийсь диск з собою таскаю. А ще щось є? О, газету давай почитаємо. 6 місяців по вбивству ерцгерцора Горташа. Біженці з Ель-Туреля воліють жити відокремлено. Будинок зачинений для відвідувачів. Пані Джанат нікого не приймає. Зараз захворів, у палаці шляхтича досі тиша. Героям високої палати зведуть пам'ятник. А мені? Рамбаала зачищено від залишків сектантів. О, супер.
Все не так очевидно зі зникненням герцога Воронія. Того, якого ми вбили, блядь. But also like no time's passed at all. I don't know how to explain it. Maybe I don't need to. Армія Торма відступила від кордонів брами Балдура. Понятно. Ну що ж, все получається? О. Thou feelst it still. She is not here. She who was the boldest. Хто? Hast thy thoughts been with brave Karlach often? А ти можеш її повернути? She would not come. А. Ну, реально була єдина і неповторна. Correct. Not in planes material, elemental, not transitive can her like be found. In but a dozen 10 days, an entire life was lived. More than mortal years. Mortal centuries were hers. Thy band, thy bond, gave that life to her. Ой. Not like thou wert her kin. It was written in her heart. Surely thou knowest that. In the fugue plain her soul burns so bright, it pains the gods to look upon. Recall that in time all changes and all is rejoined. Thou shalt be with her again. Так, я з усіма поболтав. What indeed? Prick up thy ears and listen. The balance of the world restored. The balance of these lives, mortal and otherwise, brought to account. Hear me, thou heroes, wastrels, friends. I have waited long to tell you these words. It is over. For now. Thou played thy part in weaving the fabric of fate itself, but for every thread you sewed, so did the gods unravel another. Sleep, rest, revel, but be ready. For thou mayst yet be needed. Until we meet again, I wish thee every possible fortune, health, wealth, love, and above all, problems worth solving. За нові пригоди. To you. Є. Герой забутих королівств. Та я. Добре те, що добре закінчується. Досягнуто нового класу. Рівень призів підвищено. Що? Ми це пройшли. Ми пройшли браму Балдура, блядь. Хочу створити нового персонажа. Дякую. Ой.
Боже, йобаний Steam не дає мені пограти Dead by Daylight. Так, що ж, всім дякую, що дивилися. Новий Baldur ще не скоро. Типу, я точно його ще раз пройду за Dark Urge, але не скоро. Я спершу якусь іншу гру візьму на проходження. От. Бувайте.